Сьогодні, в першу неділю липня, День військово-морських сил України. І головні урочистості зараз відбуваються в Одесі, на тлі безпрецедентних за своїм розмахом міжнародних навчань «Сібриз». І оскільки співорганізаторами маневрів є американці, то в Одесі подвійне свято, бо сьогодні ще й День незалежності Сполучених Штатів. У якій атмосфері все це відбувається, чим цікаві цьогорічні навчання «Сібриз» і чи не завадить їхньому проведенню Росія? Про все це далі. У небі над Одесою гелікоптери. У морі військові покладають квіти в пам'ять про полеглих воїнів. На суші президент нагороджує моряків медалями. Так, військово-морські сили сьогодні святкують своє професійне свято. Цьогоріч воно припало на екватор наймасштабніших за останні 24 роки військових навчань «Сібриз». «Сібриз» 2021 демонструє нашу єдність у протистоянні воєнним загрозам, що посилюються у Чорноморському регіоні через його мілітаризацію та через агресивні дії Російської Федерації. Це показує всім, що ми не допустимо обмеження свободи судноплавства в Чорному морі та узурпації суверенного права України як морської прибережної держави. Співорганізатори навчань – Сполучені Штати. Тимчасовий повірений у справах США в Україні Христина Квін дає зрозуміти, Вашингтон і надалі буде допомагати зміцнювати українське військо. Завдяки спільній роботі України з її партнерами, українські збройні сили стали набагато більш боєздатними, професійними та з честю і гідністю служать, захищаючи Україну від загрози агресії. Але загальна увага на святкуванні прикута до кораблів, які вишукували вздовж причалів. Велетенські фрегати з Великої Британії, Італії, кораблі з Туреччини, Румунії, України вражають публіку. І це лише невелика частина нинішніх гостей Одеси. Такого ще не було з 97-го року, з часів першого «Сібризу». У маневрах цьогоріч бере участь рекордна кількість учасників – 31 країна з усього світу. Це як партнери, так і безпосередні представники НАТО. Вражають інші цифри – більше 30 кораблів та суден, 30 гелікоптерів та літаків та 5 тисяч військовослужбовців. Уже тиждень на теренах Одещини, Миколаївщини та Херсонщини військові стріляють, десантуються, занурюються під воду, атакують. Усі вправи просто складно перерахувати. При цьому демонструють найкращі зразки військової техніки своїх країн. Поки що більшість маневрів відбувалися на суходолі та в повітрі. На Миколаївщині всередині тижня тренувалися винищувачі, патрульні літаки та морські вертольоти-амфібії. Вчилися вражати наземні цілі та евакувати поранених. На Херсонщині військові проривалися у глибокий тил противника та захоплювали об'єкти інфраструктури. Цікаво, що за модель деяких операцій солдати взяли події під час окупації Криму. По легенді, у нас є те, що, ймовірно, в нас противник буде на острові Зміїни, Тендрі і в Бессарабському напрямку. Очікуємо висадку як повітряного десанту, також морського десанту. При цьому пліч-о-пліч відпрацьовують завдання військові різних країн. І в кожного своя тактика. Різниця в тому, що вони більш дають на планування тактики, а в нас більш рішучі дії. Уже наступного тижня основні маневри відбуватимуться у відкритому морі. І ось тут можливі інциденти. Головне управління розвідки Міноборони України повідомило, Росія намагається протидіяти навчанням «Сібриз» всіма можливими способами. Для цього росіяни вивели в море всі кораблі Чорноморського флоту. Так, Кремль спостерігає за навчаннями. Однак і українська, і американська сторони до цього ставляться спокійно. Військово-морські навчання відбуватимуться в межах міжнародних вод, тому в цьому немає нічого провокативного. «Сібриз» саме і є демонстрація всьому світові, що, скориставшись міжнародними водами, у Чорне море можуть зайти кораблі будь-якої країни. Експерти зазначають, щороку Росія демонструє бажання одноосібно контролювати акваторію Чорного та Азовського морів. Тож не дивно, що нинішні навчання «Сібриз», а особливо їхній масштаб, надзвичайно дратують Москву. Для Російської Федерації це катастрофа. Катастрофа в чому? В тому, що їй нема чим відповісти.
немає такої великої кількості і потужності в Чорноморському флоті, у Чорноморського флота Росії, щоб щось провести адекватно або дзеркально. І вони дуже переживають, що розвідки піддається все узбережжя Російської Федерації, узбережжя і як Криму, так і Росії. Напередодні навчань «Сібри» сталися вже два інциденти за участю військових країн НАТО та Росії. Спершу з британським есмінцем «Дефендер», якому росіяни намагалися завадити пройти вздовж Криму. Потім Нідерланди заявили, що в Чорному морі над їхнім фрегатом «Еверстон» кілька разів на небезпечній висоті пролітав російський літак, імітуючи атаку. Планку протистояння з НАТО Путін підняв до рівня, максимального рівня. Війська він привозив до нашої вже границі, да? І з есмінцем така ситуація сталася. А далі що? Далі збройна провокація? Ну, нехай спробує. Нехай. Ви розумієте, що конфлікт з НАТО – це світова війна. Це 30 країн одразу, одночасно вступають у війну. 29 зі складу НАТО і Російська Федерація. Завершаться «Сібри» з 10 липня. Ну а поки в Одесі триває святкування Дня ВМС. Протягом тижня у знакових місцях міста спільні концерти дадуть військові оркестри України та 6-го флоту США. Андрій Анастасов, Інна Марецька, Марина Михайловська, Олексій Уманський та Ігор Міханошин. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».